Я тут подумав, я не зможу керувати цим клубом вічно. Я збудував все це з нічого. Це наша сім'я. Ти і я, малий. З самого початку? Так, будь ласка. Це була золота ера байкерів. Я ніколи в житті не почувалася такою нетямущою. Коли побачила його вперше, у мене перехопило подих. Я Бенні. Через 5 тижнів я вийшла за нього. Я думала, що зможу змінити його, розумієш? Не для того, щоб він був іншим. Для того, не знаю, він дикий. Ей, я ж казав тобі, щоб ти зняв цю куртку! Тобі доведеться вбити мене, щоб зняти цю куртку. А що стосовно бару? Спаліть його! Клуб зростав дуже швидко. Вони почали торгувати наркотою. Пішли азартні ігри, проституція. Це отак тепер клуб веде справи. Я хочу, щоб ти кинув кататися. Не труси цього. Пегі! Ти потрібен мені. Засновано на реальних подіях. Ти не можеш володіти ним. Якщо він хоче ганяти на байку, то він буде ганяти. Джуді Комер, Остін Батлер та Том Харді. Знаєш, я просто... Ти просто поміркуй над цим, добре? Байкери!